Всім привіт! Ми Тела Малята. Я Євгеній Лебедин. А я Єва Прохоренко. І це щоденники Children Kino Fest. Что вы ожидаете от фестиваля? Мне кажется, что этот фестиваль он будет креативным и направлен, скорее всего, на развитие детей, которые немножко младше нас. Вот. И я думаю, что он будет очень хороший. Все позитивные эмоции, я думаю, что получу. В каком фильме ваши внуки брали участь? Вони знімалися у фільмі «Кінематографісти». Моя онучка Софія, онук Юліан і його подружка Тоня знімали цей фільм. Чи хотіли б ви знімати кіно? Ну, я б хотіла, бо мій тато майже знімає, як редактор, редагує. Я теж дуже хочу. А хотіли б ви самі брати участь у фестивалі? Так, звичайно, тому що мій тато Ярослав Німий – режисер, а я хочу стати актрисою. Нарешті у дітей з'явилась можливість не тільки стати частиною світу кіно, а й самим впливати на його створення. Як у вас виникла думка організувати такий фестиваль? На самом деле у меня есть дети, с которыми мы любим смотреть кино. Мы смотрим очень самое разное кино, и в какой-то момент мы поняли, что мы хотим это кино показать немножко больше, чем просто своим двум ребяткам, которые у нас живут в семье, а хотим этим сильно поделиться. Те ребята, которые пришли на фестиваль как зрители, кто-то из них обязательно потом станет режиссером. А для того, чтобы быть хорошим режиссером или актрисой, нужно смотреть много кино, желательно хорошего. Фестиваль проводиться вже вдруге. Участь цього року беруть діти з Франції, Німеччини, Данії, Англії, Нідерландів, Норвегії та Бельгії. Конкурс об'єднав 14 міст України, де глядачі зможуть обрати найкращих серед юних зірок. З нами ви побачите найяскравіші події. Поспілкуйтеся з зірковими гостями та учасниками фестивалів. Зможете переглянути стрічки фіналістів конкурсу «Зніми, як Мельєс». Цьогорічним послом фестивалю став Дмитро Шуров, відомий музикант та засновник бенду «П'яно бой». Які враження від фестивалю? Він тільки що не почався, але я думаю, що він буде дуже крутим. Наскільки я чув, по всій країні дуже великий ажіотаж, і більш ніж 20 тисяч дорослих і дітей вже зареєструвалися, щоб піти подивитися кіно. Я думаю, що це буде дуже круто. Чи є у вас фаворити? Так, у мене є фаворит, це мій син. Звати його Лев. Які фільми йому найбільше сподобаються, то і буде мій фаворит. Тобто я буду до нього прислухатися в цьому питанні. Відкриває конкурсну програму фільм ірландського режисера Тома Мура «Пісня моря», що був номінований на премію «Оскар» в цьому році як найкращий анімаційний фільм. Це стародавні мушлі, яку колись давно моя мама подарувала мені. Приклади до вуха і уважно прислухайся. І почуєш пісню моря. Ті історії, що розповідала мама, та все правда. Пісня моря. Чи сподобався він вам? Я переглянув мультфільм «Пісня моря». Непоганий, і сценарій непоганий, і графіка мені також сподобалася, і музика гарна. Нам дуже сподобалося. Дуже гарний мультфільм, він дуже чуттєвий і передає такі душевні емоції, взаєморозуміння між батьками і дітьми. Він дуже інтересний і повчальний. Що більше всього вам сподобалося за перший день фестивалю? Нам сподобався цей фільм, який ми бачили,
«Пісня моря». Була дуже класна, класна історія, прекрасні картинки. Спеціальною подією «Children Кіно Фесту» стане ретроспектива найсмішніших короткометражних робіт прославленого коміка німого кіно та майстра неперевершених трюків Бастера Кітона. Ім'я переможця фестивалю ми дізнаємося 7 червня на урочистій церемонії закриття «Children Кіно Фесту». А призи переможця отримують з рук нащадків Жоржа Меліса, одного з засновників світового кінематографу. Такое событие, как детский кинофестиваль, он достоин внимания. Я все-таки мама. И для меня очень важно подспорье, которое помогает мне в развитии моего ребенка. Які, на вашу думку, перспективи на український кінематограф? Дуже радужні. Я вважаю, що в Україні буде все добре. І ми зробимо багато цікавих анімаційних фільмів, багато серіалів, які сподобаються глядачам як в Україні, так і в усьому світі. Які перспективи українського дитячого кінематографу? Сказка і дитяче кіно – це той замечательний мир, в якому все можливо, в якому можливо, щоб збувалися мрії, в якому добро обов'язково побіждає зло. Це та велика волшебна територія, на якій можна багато чому навчитися. Вот, поэтому я верю в то, что перспективы у украинского детского фильма есть, и они хорошие. Які ваші враження від першого дня фестивалю? Мне нравится. Мне понравилось, как приняли людей. Понравилось, что столько внимания уделили деткам. У нас впереди еще целый фестиваль, где будут и украинские мультики, и прекрасное кино из Европы для детей всех возрастов. Ось и закінчився перший день Children Кіно Фесту. Кілограми морозива, позитивних емоцій, усмішок, яскравих вражень супроводжували цей день. На сьогодні ми з вами прощаємось. До зустрічі у наступному щоденнику.